Эй, мало. Все. Ты снимаешь? Угу. Боже. Ай-яй-яй. Ирина, где ты? Ворону снимешь. Ой, снимай. Ой. Ворона тебе хоче з'їсти. Це глядає. Ну, це нормально? Ай-яй-яй, тю-тю! А Ірина, дивися на неї. Я не дивлюсь. Мам, я зараз не дивлюся на неї, ти дивишся. Ну! Ти куди? Ти все вниз хочеш? Ні, вниз не можна. Вниз не можна. Вона заглядала вниз. Та ж давай каштан. Куди сіла? Стій. Ну, давайте в іншому місці на горці, як каштан. Ні, дивися. О. О. І що? Хом'яка хочеш з'їсти? Хом'яка? Пішла геть. Пішла. Хом'як, дивись, ти ж на дереві. Вау. Ай, ти куди? Ворона ззаду стоїть, Ірина. Ой-яй-яй. Ну тихо-тихо. Чан-ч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 ан. Як високо! Низько, Денис, ти на дереві висиш! Вау! Як класно! Мене ще так високо! Спускаємося! Що ти на дереві? Без підтримки? Ай. Ну ладно, підтримка є. Ворона! Ворона! Йшла би ти геть! Ти, може, нам мішає? Ні, хватить на хом'яка дивитися. Що тобі треба? Дати в морду? Тебе треба присипати і з'їсти. Все, будемо їсти. Ти куди? Ой. Ти... Ще є пісок. Це нічого, що в неї є пісок. Нічого. Так. Мам, подивись направо. Ти що як буйна? Може, піди сюди? Ні, не треба. Ми ж її не знайдемо. Ай, ти куди в пісочок? Не можна в пісочок? Пока. Ай. Все, давай, тік. Всім пока. Всім пока.